снятая в памяти. Той зонт вони стануть насмерть. Хоч що то вони там. Ми не маємо права забирати, ви знаєте. Я не провокую. Так покажіть документи. Ви маєте право забирати мене. Покажіть, покажіть на камеру, будь ласка, покажіть. Поліція, будь ласка, підійдіть. Чому я вас викликав? Дивіться, вона є на демонтаж, а вона вивучення меблів у них немає. Не перешкоджайте. Чому я перешкоджаю? Вивучення меблів. Вам же все розказав. Ви ходили там, все зупинялися. Тепер ви вже не плакали. Ні, я просив показати документи. От поручення. На демонтаж літнього майданчика з парасольками. Повністю конструкція літньої площадки, сандалі, забором, столиками, стульчиками, зонтиками, камушками. Де тут указано? Демонтируються. Де тут це указано? До того моменту, коли тут нічого не остається. Немає тут указано. Ви повинні бачити, за якою вулицею.